Омікрон та два штами грипу цього сезону. Зросла кількість випадків захворюваності на ГРВІ, у тому числі на грип та коронавірус. Найбільше потерпають діти. Тож, як правильно проводити профілактику та чи працює народна медицина, дізнавались мої колеги. Кілька тижнів поспіль Чернівецький обласний центр контролю та профілактики хвороб повідомляв про зростання захворюваності серед буковинців на гострі респіраторні вірусні захворювання. Зараз відбулося сезонне зростання вірусних захворювань. Це пов'язано з зниженням імунітету. І це відбувається кожного року. Це природній процес для нашого середовища. Багато хто на грип хворіє, так як всі сиділи вдома з ковідом, то ніхто не пересікався і воно не передавалося. Цей раз всі отримують по повній. Раніше ж ми ходили з цими масками, да? Ось подивіться, хтось ходить в масках? Я думаю, що впала. Захворіли, тому що холодно було, да. Пару знайомих є, але там дійсно, що було холодно, просто там чекали довго на вулиці і за цього. Не помічала, щоб зросла. Як виявилось, у цьому сезоні спостерігають чимале різноманіття захворювань. Кілька років поспіль практично не вели мову про циркуляцію вірусу грипу, оскільки ковід майже витіснив всі інші віруси цієї групи. І ми це бачили в статистиці, ми це бачили за кількістю госпіталізацій. Ми інформували про те, що зафіксовано лабораторну циркуляцію вірусів грипу спочатку типу А. Вже цього тижня ми зафіксували циркуляцію грипу Б. Найбільше хворіють діти, каже Наталія Гопко. 60% серед усіх захворілих на гострі респіраторні вірусні інфекції, в тому числі грип, в тому числі ковід, це діти. Кілька місяців поспіль у нас домінує вірус, варіант омікрон, BA2, який фіксовано влітку. Це пояснює особливості, які стосуються більшої кількості захворювань серед дітей. Госпіталізації ми бачимо більше серед дітей. Підхід до профілактики ГРВІ у людей різноманітний. Харчуємось корисною їжею, їмо фрукти і полівітаміни купляємо. Повітря, фізичні вправи, здоровий образ життя, не курити, не палити, так? Не вживати спиртні напої. Загартовування. Багато цитрусових їсти, приймати комплекс вітамінів. Ну, це як на мене. Ну і тримати ноги в теплі. Я думаю, треба вітамінки вживати на протязі року, тоді буде підвищений імунітет і ніяка хвороба не візьме. Займатися підготовкою імунітету, профілактичні різні міри приймати. Ми, наприклад, користуємося олійками, ну, справжніми, натуральними, 100% виживки, вижимка, чайне дерево, апельсин, крім того, різні чаї п'ємо, ромашка, мята. Однак єдиний надійний спосіб проти захворювань, викликаних вірусами – вакцинація, запевняє Наталія Гопко. Щепити ще не пізно, оскільки ситуація дозволяє це зробити і вакцина є, тому дуже рекомендую. Власне, сама щепилась також і рекомендую це робити іншим. Люди, які щепилися, вони можуть вважати себе захищеними. Погодні умови та подекуди відсутність теплопостачання у домівках буковинців лише частково впливають на ймовірність захворювання саме на ГРВІ, пояснює Наталія Гопко. Прямого впливу перемерзання немає. Але, звісно, людина в умовах переохолодження, можливо, стає більш сприйнятливою. І якщо за певних обставин вона могла би не підхопити після контакту з людиною, яка хворіє на ГРВІ, то це може сприяти частково. Наразі ситуація на Буковині стабілізувалась, запевняють фахівці. Зараз ми маємо за передостанній тиждень цього року, ми маємо стабілізацію, навіть трошки нижчу захворюваність, ну, не суттєво, буквально на 1%, але вона припинила зростати надалі і от говоримо про таку стабілізацію зараз. Валерія Пержун, Руслан Бацюк, «Теми дня», ТВА.